Згідно лабораторного центру, серед зразків змивів із носоглотки в цьому сезоні виявлено вірус грипу типу А. Випадків грипу каліфорнійського або свинячого грипу, який був поширений у 2016 році, а також у 2009 році, який приводив до масових ускладнень, а також летальних випадків, в цьому році не зафіксовано. Варто проводити щеплення, хоча це краще робити в передепідемічний період. Уже пізно робити, так? Для того, щоб не захворіти, на даний час варто уникати людних місць.